Військово-цивільне співробітництво – це співробітництво, яке забезпечує проведення миротворчих заходів в ході локальних конфліктів та війн. Необхідність створення структур цивільно-військового співробітництва в органах військового управління Збройних сил країн НАТО виникла в другій половині 80-х років ХХ століття у зв'язку з численними міжетнічними конфліктами на територіях країн Південної та Східної Європи, для врегулювання яких залучалися міжнародні миротворчі контингенти. Метою СІМІС є встановлення та підтримка максимально повного співробітництва цивільного населення і установ з військовими структурами в межах зони конфлікту для створення найбільших моральних, матеріальних і тактичних переваг над противником при розв'язанні кризової ситуації. При цьому наголошується, що значна частина завдань може бути вирішена без застосування військової сили або загрози силою за рахунок узгодження дій військового командування з цивільним населенням. Такий спосіб є найбільш дієвим у сучасних умовах, коли фактори міжнародного гуманітарного права і поваги до цивільного населення відіграють вирішальну роль і накладають суттєві обмеження на способи застосування військ. Підрозділ цивільно-військового співробітництва вже тривалий час працює в зоні АТО. Багато корисного зробили ці хлопці для цивільного населення наших неспокійних територій. Від забезпечення гуманітаркою до ремонту зруйнованих вибухами газопроводів. Один з напрямків їхньої роботи – забезпечення безперебійної та безпечної роботи волонтерам, в тому числі гуманітарній місії «Чорний тюльпан». Ми працюємо з цими людьми ось вже рік і іноді дивуємося їхній витримці та самоконтролю. Про це пізніше. А зараз знайомтеся. Олександр Гвостков, підполковник Збройних сил України, старший офіцер групи координації цивільно-військового співробітництва. Він є головним сіміком, як ми їх ніжно звемо, в секторі Б. Для нього ця війна не просто виконання професійних обов'язків. А Донецьк та Крим – не просто географічні назви. Його мама народилася тут, на Сході, а сам він – в Сімферополі, де прожив все своє життя, аж до війни. Те, що відбулося з півостровом, підполковник вважає ганьбою. Це позор може бути нашої, всієї країни. Я вважаю, Крим просто був здан, ніхто за нього не боровся. Це лично моє мнення. Без бою – це позор. Це позор. Который нам придется долго-долго смывать еще. Мне больно, что теперь родина для меня стала за границей. И еще, скажем, мне все больнее становится, что когда я слышу в средствах массовой информации, или не слышу, все меньше и меньше слышу информацию о том, что Крым, все потихонечку, смотрю, народ свыкся с мыслью о том, что Крыма у нас нету, где-то косвенно люди уже согласны, чтобы у нас его не было. Очень плохо, мы слишком легко от него отказались. В Криму і досі у Олександра живуть батьки. Залишилися інші родичі, друзі, однокласники. Я благодарю Бога, вони в цілому дуже толерантні люди в цьому плані. Скажімо так, вони всячески стараються избегати цієї теми, ну і навіть всячески підтримують мене. Все-таки люди ніколи не подалися там масовому зомбіруванню з пропаганди, російської пропаганди. Остались при своєму мненні, і мені дуже радують, що все-таки вони сприймають мене дійсно як настоящого офіцера своєї країни. Підполковник Гвостков понад усе мріє, щоб Крим повернувся до складу України. Та чи здійсняться його мрії, впевнено, сказати не може. Мені так кажеться, що скажемо в ньому все далі і далі від нього, і питання в даному випадку вже не стоїть повернення як такового. Дай Бог зараз не потеряти якусь другу частину території. І ми вже все робимо для того, щоб це не произошло. Інший його біль – батьківщина матері. На її полях боїв він неодноразово зустрічався зі своїми колишніми товаришами по службі. Але з більшістю – по різні сторони барикад. Частина з них вже склали голови за процвітання псевдореспубліки. Але він не хоче їх безапеляційно звинувачувати. Йому спокійніше намагатися якось пояснити цей незрозумілий для офіцера вибір. Мені кажется, це більше манія денег, як такових. Може бути якась легка внушимость, тобто там люди легко подвластні внушенню средств масової інформації і вірять в те, що відбувається. Ну, опять же, це, наверное, з основною мети бути. Скажем так, самая большая проблема, наверное, все-таки, что наши средства массовой информации не готовы к этой информационной войне. И даже сейчас, на данном этапе, допускают большое количество, скажем так, проступков или промашек в своей работе и позволяют использовать свои же репортажи, опять же, в борьбе, опять же, против нас же офицеров, солдат своей украинской армии, против целой армии, против целой страны. Це точка зору офіцера Збройних сил України, яка, треба сказати, мало відрізняється від точки зору інших офіцерів СІМІС. Та незважаючи на особисте ставлення до всього, що тут відбувається, вони сумлінно займаються покладеними на них завданнями. На виконання одного з них сіміки взяли і нашу знімальну групу.
Ми їдемо в Мар'їнку. І, чесно кажу, ми дуже хвилюємося. Адже для людей, які живуть в мирному місті, зустріч з справжньою війною, це страшно. До пункту приймання та розподілення гуманітарної допомоги для мешканців містечка ми привезли одяг, переданий через волонтерів «Чорного тюльпану». Сюди стікається гуманітарка з різних міст України у вигляді одягу, продуктів харчування, різних побутових речей. Жінки розпорядниці розкладають та розвішують речі, щоб мар'їнцям було зручно. А шапки ви куди зараз? А, тут ось у дитячі, кстати. Дитячі теж тут дитячі є. Здрасте. Дуже скоро підтвердилася відома істина про тісний світ. Виявилося, що жінка-розпорядниця колись давно гостювала в Кривому Розі. Навіть кастрюлю звідти привезла. Кастрюля дуже хороша, нержавійка. Вона мене переживає, не знаю, чому. Хороший город, все було хорошо, у нас було хорошо. Так, а зараз у нас вже нічого хорошого. З перших хвилин нашого перебування тут ми стали свідками, як до пункту приходять люди і обирають потрібне. Будь-яка допомога в таких фронтових населених пунктах конче необхідна, адже обстріли не припиняються. Житла руйнуються, люди позбиваються всього нажитого роками. Першою жертвою в Мар'їнці стала ось ця старенька з дитячими безпорадними очима – бабуся Марія. І хату спалили, і одежа погоріла, і ой. Да, і шахленери, і все на світі. Вони чудом залишилися живі, в них тим вдома, а так і немає. Я б бачила, як вони горіли. Боже, я не писала, що я це робила. Та вже з головою не в порядку. Далі ми просто поїхали вулицями Мар'їнки, зупинялися по дворах, де є діти, та роздавали пазли, надіслані польськими друзями тюльпану. Що тобі дати? Звірюшки чи принцеси? Звірюшки. А ну скажи, тьоті. Варто лише почати спілкуватися з людьми в таких неспокійних містечках і відразу розумієш, як складно їм тут живеться. Точніше, ні, не розумієш. Цього зрозуміти неможливо, якщо не пережив сам. Лише відчуваєш холодок всередині і егоїстичну радість від того, що живеш в мирному місті. Але мозок розуміє, що від такого не застрахований сьогодні жоден українець. І стає по-справжньому страшно. Для кращого розуміння варто спуститися в підвали, де ці люди ховаються під час обстрілів. А коли був останній раз? Ну, дня два, ну, два дні назад. Позавчора, виходить, було. Серед ночі? Ні, днем було. До обіду. А як обычно обстрілюють? Обычно якесь час є якесь? Ну, в основному вечором, але днем дуже рідко. От це 3 числа був сильний обстріл. І от позавчора був, і ще після 3 числа було ще. А если среди ночи, то есть вы как, вы что, одеты спите, чтобы потом спуститься сразу? Ну да. Да, прямо одеты спите? Ну, если вечером в основном начинают бахкать. Ну, естественно, соответственно, как бы, ну, ребенок у меня всегда, в принципе, ну, как бы одеты, вещи вон на запасе есть. Естественно, что одеваемся, ребенка спускаем, туда одеваем. А самое большое количество времени, которое вы здесь посидели? О, ну это 3-го, это когда июня мы сидели, это мы тут 14 часов просидели. А как же дети-то реагируют на это? Ну, не знаю, но мой ребенок вроде как более или менее, она еще как бы толком не осознает, как бы вот когда вот позавчера было, вот мы стояли возле подъезда, оно бахкало, она, естественно, что пугалась. А так, ну, более или менее. Вот у соседки вот девочки этот, у нее мальчик слышит, что бахкает, он сразу в подъезд забегает. Ну, то есть, ну, они как бы объясняли ребенку, что надо прятаться. Но вы пока не хотите объяснять, ну, да? Нет. Ну, потому что лишний раз ребенка как бы пугать. Той страшний день, 3 червня, став для мар'їнців майже символом. Символом жаху, символом війни. Тепер, коли починається черговий обстріл, вони сподіваються на одне, щоб не було 3 червня. Коли лунає стрілецька зброя, мар'їнці навіть не ховаються, а коли починає працювати важка артилерія, всі розбігаються по підвалам. Немає свого, біжать до першого ліпшого, і підвали вже давно заповнені всім необхідним – від електрочайників до одягу. Хтось зробив свій підвал більш комфортним, хтось не має такої змоги, тому підлаштовує, що має, аби убезпечитися. Ось тут пластом ложимся, стелим і виходить спальне місце для всіх. Вони вкладаються прямо на бетонні підлозі, максимально підстеляючи ковдри. Та це не сильно рятує. Не боліє дитвора? Та ви знаєте, от тут воздух підвальний,
Он сразу дает знать. Вот, прям дышишься и растет. Да, он и сопли А то было однажды целые сутки мы сидели. Так вышли на улицу все одеты. У меня даже фотографии сели. Там были какие-то птенцы возле нас крутятся. Оно перестало бомбить. И люди вышли все там, возле подъезда. Боимся отойти, потому что каждый раз боишься, что вот-вот и пролетит. И в 22-й дом, это когда в это время как раз ударило в крышу, так там вообще посыпало кирпич, посыпался аж до следующего дома. Это, говорю, может, если кто-то бы ушел, то это и кирпичом бы убило. Вот так вот. А детвораж мотается на велосипедах вокруг, у нас тут 15-й дом, уже целый год, как вот его пробило, и так вот эта стена, вот так вот, значит, шатается, и никто ж не сбил ее, ничего, и говорят, что даже там и до сих пор трупы. Оно же разорвало людей, все убрали, что нет. А ваши детвора как реагируют на этот ужас? А что они понимают? Они, он малой сразу и ложится на пол, меньше 2 года. А это, как бабушка начинает кричать тогда, бабушка быстрее реагирует, как закричу, их всех перепугала, и там, плачут. Ой, да. Расскажи, кто стреляет? Дети, солдаты. У дівчинки Соні того дня був день народження. Військові цивільно-військового співробітництва, які нас супроводжували та охороняли, щиро привітали дівчинку. Скільки тобі годиків сьогодні? 4. Скажи, 4. 4. І далі. Скажи діді солдату спасибо. Спасибо. Не стріляйте більше. Не стріляйте більше. От молодець. І це Соняна бабуся вимовила з посмішкою, дивлячись в очі українського військового, який щойно вручив подарунок дівчинці. Боляче коментувати, який біль промайнув в його очах. А далі ми поїхали на віддалену вулицю, куди волонтери доїжджають вкрай рідко. В 300 метрах звідти вже територія ворога. Місцевість пострілюється снайперами. На город вийшла, полола, хвіть-хвіть. Ото як стояла, так і полізла бігом, не розгинаючись, тому що страшно. А що ж вони по вам стріляють? А ви бачите баба в халаті, він же бачить, це люди чи не люди, як ви думаєте? А ви думаєте, що вона камуфляж? Я вот как стояла, так и пришла. Пулемет прям під хату. Поставили пулемет и пустроче вышли. Муж вышел сказать, а вона його послала, іди, якби тебе. А хто це зробив? Откуда ми знаємо, хто це? Діти всюди діти. Їх тішать подарунки та увага. Та й не треба їм зациклюватися на війні. Нам приємно, що змогли відволікти дітей та подарувати радість. Заглядайте почаще на наш край, ми ж тут взагалі, якщо самі щось не виб'ємо, туди ж не те саме, заглядайте до нас почаще. Гляньте, і дітки маленькі, взагалі маленькі. Та скільки половину зараз тут немає? Так, половину нету. Зараз пороз'їхались, ми в лікарню поїхали багато. Тут взагалі діток у нас вечором дуже багато. Ми, звичайно, ще приїдемо, хоч і від'їжджали з тяжким серцем. Адже мешканці Мар'їнки чудово все розуміють і знають. Нас в цьому запевнили самі мар'їнці, що не дивляться сепартіві, як вони кажуть. Можливо, то війна зробила із інших пристосуванців. Вони просто хочуть, щоб не обстрілювали їхні домівки. Та так званим ополченцям нічого не скажеш, бо можеш позбутися життя. А сказати є психологічна потреба. Наші ж військові, особливо кадрові, аби довести своє толерантне ставлення до місцевого населення, не будуть агресивно щось доводити. От і вимушені вислуховувати невиправдані звинувачення. І коли дорослі люди сказали одне, а знають інше, це знання з ними залишиться. А що залишиться в пам'яті маленької Соні, якій бабуся в дитинстві наголосила, що стріляли у неї українські військові? Хоча і в цьому випадку офіцери цивільно-військового співробітництва знаходять пояснення нападкам мешканців фронтових територій. Люди не розуміють елементарної фізики. Тобто можна обмануть все, але фізику як таку обмануть тяжело. В тому ж самому польоті снаряда, того ж самого снаряда града, мінометні міни – це речі, які конкретно показують, откуда прилітають. То есть провел в уме или мысленно какую-то проложил траекторию полета этого снаряда, можно определить на место, откуда оно было выпущено, или направление хотя бы, откуда это было выпущено этот снаряд. Просто бывает, порой люди даже не догадываются это сделать, когда их конкретно перед фактом ставишь, рисуешь на асфальте мелом, я не знаю, там, карандашом, ножом, примерно траекторию полета, направление полета, тогда что-то начинает проясняться. Но они даже не задумываются о том, что необходимо как-то произвести оценку ситуации. Хотя в последнее время все больше и больше появляется людей, которые все-таки трезво оценивают ситуацию и даже готовы вступать в споры в поддержку украинской армии, доказывая, что просто сама мысль абсурдна, что украинская армия стреляет по своим же солдатам, находящимся в этом населенном пункте.
Мар'їнка, як і всі населені пункти, що знаходяться під постійним обстрілом, доволі непросте містечко. Неправдою буде сказати, що все населення тут налаштоване патріотично. Є, звичайно, патріоти, але їх меншість, на жаль. Это больше масі люди, которым навязана эта идея, которые не могут ничем аргументировать, чем им не нравится настоящая Украина, чем не нравилась им прошлая Украина. И почему они не хотят жить в Украине будущего, не имеют какого-то своего определенного мнения, не руководствуются тем, что им надиктовано. То есть, по сути, это зомбированные люди в большей своей массе. Таких людей большинство. Хоча варто наголосити, що все більше спостерігаються тенденції до зменшення відкритого невдоволення. Хоча, як нам здається, таких прихованих варто остерігатися. Таких людей нужно не бояться, с такими людьми нужно работать. З любим человеком нужно прежде всего работать. Нужно выводить его из этой иллюзии кошмарных украинских бандеровцев, убийц, карателей, вводить их в настоящий мир, показывать истинное лицо армии, что все-таки у нас есть достойные люди, у нас есть герои. У нас є патріоти, є воспитані люди, образовані люди. Наші сім'яки впевнені, що таких людей треба просто висмикнути з міцних лап ворожої пропаганди. Та вони, як ніхто інший, знають, як це складно. Це наша плата за бездействие нашого правительства, в цілому країни, за останні 23 роки. Ми маємо те, чому, собственно говоря, все це время йшли. Ми не слышали какую-то часть населения, правительство не слышало какую-то часть настроений населения Востока, Юга, не хотела слышать, либо специально не слышала, либо не могла слышать, не разбираться в этом аспекте. На этапе мы имеем то, что мы имеем. А маємо ми, як іноді здається, тупикову ситуацію, в усякому разі, що стосується народного мислення та їх ставлення до подій, відносин та України в цілому. І при цьому офіцери військово-цивільного співробітництва не припускають і думки. Залишити цих людей на призволяще, і хай живуть як хочуть. Хай їдуть туди, куди так прагнули. Зараз ми дадим одну частину, завтра ми дадим другу частину. Післязавтра, ну, має бути якийсь патріот в душі кожного. Чому ми маємо віддавати своє? Ми не беремо чужого, ми своє віддавати зачем? Тому за щастя на землі потрібно боротися. За щастя в нашій країні потрібно боротися. Потрібно робити для того, щоб Украина осталась в тех границах, которые она была, не допускала тех ошибок, которые она допускала, и действительно становилась хорошей, светлой страной, в которой смогут жить люди, расти дети, делать действительно страну Украину достойное название великая европейская держава.